Кожна сторінка цієї книги має значення. Читайте її з задоволенням, і вона допоможе здійснити найзаповітніші. Що була у нас одна єдина, вільна Україна. Хочу, щоб кожен з вас жив у парі, при здоров'ї і любові. Бажаю, щоб піймали золоту рибу, яка виконує три бажання. Бажаю вам бути, як чотири пори року, чарівними, як зима, юними, як весна, яскравими, як літо, і щедрими, як осінь. Будьте розумними, знайте все, як свої п'ять пальців. Хочу, щоб у вас вистачало коштів на подорожі по всіх шести материках. Бажаю вам всім мішків здоров'я! Вірте в чудеса! Нехай все задумано здійсниться. Приємних мені невичерпного оптимізму. Негарних жінок не буває, і неправильно відібране плаття. Тож бажаю всім жінкам бути завжди елегантними і красивими, чарівними, лагідними, бажаними та усміхненими, ніжними та жіночними, і головне – коханими. Даруємо вам наші серця. Я насправді не поет, і визнання в мене нет. Але пару слів прикину і скажу таки я в Рим. В кожного своя родина, кожному бажаю миру. А сьогодні всім скажу, світлої любові досить хочу. Хай живе надія, хай життя, хай життя. Хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Передаємо естафету надії, добра та любові далі. Кажуть, що пташки на своїх крилах приносять весну. Тож бажаємо, щоб весна для нас всіх прийшла якнайшвидше. Щоб на вашому куті зустрічались тільки ромашки з пелюсками. Любить! Божа корівка бажає вам усім Божої благодаті та кохання до неба. Казати гарно я не вмію, але для вас всіх розкажу. По-перше, я вас всіх ціную, по-друге, я вас всіх люблю. Зігрійте і ви когось любов'ю, адже кохання – це не лише почуття, це сенс нашого життя. Нехай любов і краса супроводжують вас. Не бійся мріяти, повірити комусь. Щасливу свою долю напиши пером і повтори собі. Я жити не боюсь. Твори у світі щастя, мир, добро. Ми хочемо побажати всім любові, адже любити – це рухатися в одному напрямку. Краси, адже нам потрібна краса для того, щоб нас кохали чоловіки. І трішечки дурості, щоб ми кохали чоловіків. Любимо! Учасники обласної педагогічної студії передають естафету добра всім небайдужим людям. Твори добро по всій землі.